Я не можу проживати в цій квартирі за його стану. І я сплачую кожного місяця 270 гривень. Квартиру у цьому будинку Наталя Данильченко придбала 20 років тому. Останніх 2 роки, каже, у ній жити неможливо. Додає, гарячої води практично немає, а через дірявий дах у квартирі, яка знаходиться на останньому поверсі 5-поверхівки, з'явилася пліснява. Тепломережа, до якої звертала, зробила не припис, а порекомендувала нам замінити труби в моїй квартирі. Ми замінили труби в квартирі, поставили лічильники на гарячу воду. Нічого абсолютно не змінили. Вода 36,41 цьому місяці була трошки більша. І коли ми спустилися в підвал, виявилося, що на циркуляторному крані немає, він не працюючий. Тобто не можна спустити повітря. І головний по будинку це має знати. Голова ОСББ Сергій Курдибаха каже, ключі від підвалу є у кожного з мешканців будинку. Додає, щодня перевіряти стан усіх кранів не може, а гроші, які відраховуються на утримання будинку, спрямовують на ремонт внутрішньобудинкових мереж. Цей вентиль, про який вона говорила, тут просто немає, хтось зламав флажок. Якщо його відкрити, це якраз такий дескусний вентиль. Це кран новий, замінений теж на обратку. Якщо я не помиляюсь, повітря потрібно спускати зверху. Знизу у нас є спускний вентиль, як спускати воду. Просто хтось зламав флажок. Після огляду підвального приміщення вінницькі тепловики йдуть до помешкання Наталі Данильченко. На місці з'ясовують, жінка у квартирі робила ремонт. Під час заміни труб зробила їхнє перепланування. За словами працівника Вінниця міськтеплоенерго Петра Косюка, це і призвело до неякісного надання послуг. Водопостачання відбирається трохи нижче, да? Ми бачимо. Тобто рушниковисушувач по рівню вищий. Скільки б ми не зливали зараз там воду, якщо в даній системі є повітря, да? Ми його тут ніякої можливості спустити не маємо. Далі у нас іде трубопровід, дивіться якого діаметру. Тут 8 мм всередині водорозбір. Тобто ми ніяк не зможемо подати воду в такі мережі, тому що коли будується центральний тепловий пункт, да, і в ньому передбачено, які місцеві опори він повинен з собою покрити. Тепер жінці знову доведеться міняти труби. Якщо ви маєте якісь приписи встановити, встановлюйте, ми готові їх виконати, якщо вони правомірні. За словами начальника служби збуту Вінниця міськтеплоенерго Ігора Ніколенка, подібні ситуації не поодинокі. Додає, з квітня по вересень видано 1016 нових і повторних приписів на виконання заходів із підготовки до опалювального сезону. Станом на сьогодні жоден житловий будинок не отримав акт готовності. Будемо пропонувати гарантійні листи і безпосередні договори з споживачам, це ОСББ, що у разі, якщо будуть виникати аварійні ситуації, тобто нашому підприємству будуть нанесені збитки, споживачі зобов'язані будуть відшкодувати нам дані витрати. Того, що ми постійно маємо сплачувати за газ, а це йдуть прямі втрати нашого підприємства. Підприємство Вінниця міськтеплоенерго до опалювального сезону готове на 98%, каже Ніколенко. Додає, до 15 жовтня усі роботи будуть завершені. Віталій Бондарєв, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця.